Два місяці тримання під вартою без права внесення застави. Такий запобіжний захід обрали Олександру Волкову, підозрюваному у трагічній ДТП у Кривому Розі. Засідання проходило у форматі відеоконференції. Водій Мазди до зали суду приїхав із лікарні. Його адвокати одразу подали клопотання про розгляд справи у закритому режимі, щоб не було розголошення особистих даних кермувальника. Він інвалід другої групи та має тяжку хворобу. Суд це задовольнив частково. До оголошення міри запобіжного заходу журналістів видалили із зали. Врати Волкову Олександру Андрійовичу, 20 червня 1950 року народження, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою за наявності рекомендації лікарів в умовах Державної установи Криворізької установи виконання покарань номер 4 до 13 червня 2018 року включно. Я вважаю, ця ухвала законна та обґрунтована і винесена з урахуванням дослідження всіх матеріалів.